Всім привіт! Мене звати Саша Філіп. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з ось цим прекрасним місячним каменем в гарної такої огранки і із красивою такою іризацією. Ви бачите, як він світиться, як кожна намастиночка буквально сяє. Сподіваюсь, вам видно, камера це передає. Зараз у мене тут лампа працює. Ось, напевно, при денному світлі було б краще видно, але все одно подивіться, як гарно виблискують ці камінці. І от переді мною стало питання, яким чином складати. Тут у мене три низочки, і у мене питання. Або зробити трирядне намисто, до чого я схиляюсь дуже сильно, тому що не часто випадає можливість, так, коли так багато матеріалу такого є, дорогого, можна сказати. Але в цей же час я розумію, що це буде намисто зовсім не дешеве, дуже не дешеве, далеко не дешеве. От, і не знаю я, чи вдасться потім, ну, чи це, чи є в цьому сенс робити одразу таке дороге намисто. Чи зробити дворядне та однорядне. От. Ну, чесно, мені хочеться. От хочеться зробити саме трирядне. Нехай воно буде дорогезне, але от просто хочеться його зробити. Таке лакшері. Можливо, так і зроблю. Скоріше за все, так і зроблю. Якщо воно в мене залишиться, розібрати його завжди я встигну. Правда ж? Тому, напевно, зараз піддамся на своє бажання і зроблю трирядне намисто з місячного каменю. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, можете авансом поставити мені лайк і чекайте на готову прикрасу. Я зібрала своє намисто. Подивіться, я використала ось такий крупний замочок. Тут доповнила трьома намистинками дуже хорошої якості, з покриттям, нічого з ними не стається. Три з одного боку, три з іншого. Трирядне намисто із фурнітури я тут додала лише ось такі ось розділювачі рядів, теж з циркончиками кубічними, такими самими, як і на замочку. Ну, вони дуже гарно сюди вписалися. Ось, і тримаю ці ряди разом. Дуже довго я насправді його тут перебирала. Я навіть не знаю, скільки разів я його повністю збирала, перезбирала, тому що всі ці намистиночки різної довжини і так, щоб вони лежали гарно, доводилось рахувати багато. Ну от, власне, мені здається, зараз у мене все вийшло. Так, на столі вам не вдасться його нормально показати, тому я буду показувати вам на манекені. На столі хіба що просто можна показати вам загальну конструкцію, так, ну і схему. Тому що навіть просто отак його викласти, бачите, ну тут якщо середина викладеться, то ці ряди ніяк не викладуться, тому що вони різної довжини і щось десь буде затягувати, гуляти, стовбирчитися, виглядати, вискакувати. Ну, от, власне, тому так не вийде показати. Ось, просто покажу вам ще раз красу цих каменів. Сподіваюся, що камера передасть, що освітлення передасть їх блиск і їх іризацію, тому що дійсно камені дуже красиві. І покажу вам на манекені. Ось подивіться, будь ласка, як лежить це намисто на манекені. Мені здається, вам зараз має бути все дуже добре видно. Рівненько лежать всі три ряди. Охайно, нічого ніде не перекошується. Позаду це виглядає теж дуже охайно. Цей замок, він красивий. Він привертає увагу, якщо, наприклад, підібрати волосся нагору, так, догори зав'язати, то краса буде і на потилиці також. Так, ну, ось такий ось комплект. І я ж згадала, що я вам не показала ще сережки. Я ще зробила сережечки. Ось так вони виглядають. На таких швензах. Ось так вони розтібаються. Зараз я зніму одну.
Тут дуже хорошої якості замочок, він міцний, він гарно застібається. Ось. І ось так виглядає сережечка. Всі кільця, які я тут використала, вони теж дуже гарної якості. Не темніють з покриттям. Ця фурнітура дуже гарної якості. Не знаю, можливо, цей комплект, ці прикраси будуть комерційно невигідними мені. От, тому що все ж таки ціна буде немаленька у нього. Але, знаєте, ну, можливо, хтось захоче собі саме такий розкішний комплект. Ось. Ну, а розібрати і переробити на три окремих намиста, або на дворядне, або на три однорядних, я думаю, що завжди я встигну, якщо воно залежиться. Ну, сподіваюся, що воно саме в такому вигляді знайде собі власницю. Ось. Ну, і напевно, зараз покажу вам на собі, поміряю, подивитись, як це виглядає на людині. Сьогодні в мене для вас примірочка. Я тут, бачите, трошки нарядилася для цього кольє спеціально, для цього комплекту. І покажу вам, як воно сидить на людині. Ну, ось приблизно ось так. Кольє і сережки. Не знаю, чи передається вам весь блиск цієї прикраси, тому що, напевно, все ж таки освітлення не дуже дозволяє це зробити зараз, в даний момент. Але просто ви бачите, як виглядає таке намисто на людині моєї комплекції. І можете уявити, як воно буде виглядати на вас. А я тим часом ще раз запрошую вас підписатися на мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю, мої прикраси і моя сьогоднішня прикраса. Якщо вона вам сподобалась, ставте лайк цьому відео, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Дякую вам за увагу, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк і ще раз, це дуже важливо. Бажаю вам всього найкращого, на все добре, бувайте!